Ми приїхали показати вам, як голосувала Молдова в першому турі президентських виборів. Сьогодні ми в Кишинеу, у столиці, та вже побували на виборчих дільницях. Щоразу, коли голосує Молдова, складно передбачити результати, адже суспільство тут досить розділене. Під час минулих президентських виборів різниця між основними фаворитами, проєвропейською кандидаткою Майєю Санду та проросійським Ігорем Додоном, складала всього менше ніж 4%. Насправді в Кишинеу більшість людей, з якими ми поспілкувалися, підтримують євроінтеграцію. Наприклад, перед голосуванням ми побачили тут у центрі міста проєвропейський мітинг. Хочеться жити краще. Підтримую Європу, бо Радянський Союз був. Молодь – за Європу. Старші більше підтримують і хочуть назад. Тут все залежить від нас. Чесно кажучи, мені байдуже. Але я хотів би якихось фундаментальних змін для Молдови. І, як на мене, тут мова більше йде саме про людей. Тут, у центрі Кишинеу, ми зустрічаємося з Романом. Він українець із Закарпаття і з дитинства живе в Молдові. Він не тільки підтримує вступ Молдови до Європейського Союзу, а й працює, щоб в цьому переконати своїх співгромадян. Він каже, що тільки так молдавани житимуть краще. То якщо цей референдум провалиться, це буде означати, що нас знову буде тягнути в бік Росії, а це просто болото, це стагнація. Це навіть не дійде якихось союзів, це просто ми станемо ізолірованою країною. Водночас на півдні країни є Гагаузія – автономний регіон, якому закон дає право вийти зі складу Молдови. І там голосують тільки за проросійських політиків. Під час попередніх президентських виборів проросійському опоненту Майі Санду там віддали 99% голосів. Географічний вимір полягає в тому, що низький рівень підтримки проєвропейських поглядів ми маємо у Гагаузькій автономії, Гагаузії. І очевидно, що ті придністровці, які теж захочуть взяти участь, не голосуватимуть за проєвропейських кандидатів чи європейських лідерів. А нагадаю, навіть жителі Лівобережжя Молдови, які живуть у Придністров'ї, в більшості своїх мають молдовські паспорти і мають право голосувати, брати участь у виборах, якщо приїздять до виборчої дільниці на правий берег. Це географічний зріз. І етнічний зріз полягає в тому, що дуже часто меншини у Республіці Молдова голосують за проросійські вибори. До цих меншин належать і росіяни, і українці, яких чимало, і які парадоксальним чином теж підтримують проросійські партії, і болгарська меншина. Вибори 20 жовтня відбуваються одночасно із референдумом, на якому людей запитають, чи готові вони підтримати конституційні зміни, завдяки яким Молдова вступить до Європейського Союзу. Критики говорять, що чинна президентка Майя Санду таким чином хоче мобілізувати свій електорат. До речі, вона фаворитка цієї кампанії. За даними опитування CBS Research, вона набирає 36% голосів виборців. Є шанси того, що Майю Санду переоберуть ще з першого туру. Звісно, щось може за наступні два тижні статися екстраординарне і повпливати на остаточний результат. Може, навіть вона програє. Але це має бути щось абсолютно екстраординарне, щоб вона програла у другому турі. Щодо російського впливу, то тут експерт згадує суперників Санду. Колишній генеральний прокурор країни, представник соціалістичної партії, кандидат Олександр Стояногло, сказав, що якщо він виграє, то свій перший візит здійснить у невизнане Придністров'я, передає РІА Новості. Адже вирішення внутрішніх проблем є пріоритетом для розвитку та діалогу, сказав він. Ще одним опонентом Майі Санду є колишній мер другого за величиною міста Белце і політик із російським паспортом Ренато Усатий. Він очолює політсилу «Наша партія». Раніше він позиціонував себе як проросійський політик, потім критикував Путіна за вторгнення до України, а зараз виступає за нейтралітет Молдови. Майя Санду, за попередніми прогнозами, лідирує, але місцеве населення нещадно критикує чинну владу. Адже за останній час становище в економічному плані молдаван погіршується. Від початку повномасштабної війни Молдова відмовилася від російського газу та почала закуповувати європейський, але за вищими цінами, що викликало невдоволення у людей, а також підвищилася інфляція.
На початку своєї парламентської каденції вони говорили, що за півроку викорінять корупцію і вирішать ситуацію з корумпованою судовою системою, запровадивши очищення влади та позачергове оцінювання суддів. Через 3 роки цей процес не пройшов і половини шляху. А люди хочуть, щоб правосуддя відбулося. Вони також хочуть, щоб великі олігархи, які втекли з Молдови, були покарані. Якщо буде другий тур, найімовірніше, в ньому Санду буде змагатися зі Стояногло чи Усатим. Решта кандидатів, згідно з опитуваннями, набирають менше 5% голосів.